Дай Боже вам, шановні гості, дорога родина, радий вас вітати у майстерні. Сьогодні в нас чергове відео по виготовленню таких от цікавих деталюг, таких от непростих шестерень, простих, непростих водночас, так? Це є деталі, зачитаю вам, це є деталі від машина, яка стягує разом оптоволокно і стальний трос. Кілька фотографій, як ця штука виглядає. Значить, суть така, що є отакі деталі. Одна деталь тріснула на дві частини, інша деталь вціліла. Дуже довго чекати на виготовлення, на доставку, відповідно. Замовник хоче мати запасні і так далі. Ми будемо виготовляти. Що собою являють деталі? Це свого роду зубчасті вінці, але кожен з цих зубчастих вінців має отакий розріз. Отакий розріз, він є чітко спозиціонований з зубами, як бачите. І виходить, що для чого цей розріз? Цей розріз для того, щоб всю цю установку надягнути саме на той кабель. В замовлення буде входити такі шестерні, і ще крім того буде отака. Зараз покажу. Ну, там все просто. Це деталі, які працюють в парі між собою. Досить рідкісний модуль, модуль 325. Вперше я буду з ним стикатися, ну, фреза є, інструмент є. 325. Так. Значить, потрібно виготовити така, як стальна, оця. Одну штуку, така, як оця чавунда. Дві штуки привідних, отаких малих. Чотири штуки і вали до них, оськи, також чотири штуки. Виробник з цілею економії робив раніше цю шестерню чавунну. Ну, та економія не оправдана, вірніше, в якійсь мірі оправдана і в якійсь мірі продумана. Бо отака стальна деталь, вона практично тут незносима. Її зламати крайне важко, це сталь. А от чавунна ламається крайне легко, тому що з того боку у нас ще циковки, тоненькі стіночки. І чик, і зламалося. Чавун крайне неякісний, дуже крупне зерно, дивлюся. Одним словом, будемо виготовляти. Момент який по даному замовленню? Шестерні є, обидві шестерні, на однакову кількість зубів. На однаковий модуль, вони все чітко сходяться. Та? І ми шляхом такого от розвороту, завороту співпадіння можемо чітко порахувати, скільки зубів має мати нова шестерня. Так? Бо все рівно ділити треба на весь круг, на все коло. Є момент. Якщо кількість Z в нас однакова, то діаметри в нас різні, тобто шестерні свого роду кориговані. Так? В обидвох шестернях має бути оцей от західний розріз. І ми бачимо, що він є чітко спозиціонований край зуб того. А вже відносно цього йде розмітка оцих от отворів. Тобто оцей отвір виходить по центру між зубами. Можна сказати, що він його брати як базовим. І поїхали вправо-вліво від нього весь підрахунок. Тобто є позиціонування зубчастого вінця до розрізу і до отворів. Подивимося, як будемо робити, як то краще і так далі. Тут також між зубами отвір. Значить, перше, що нам потрібно зробити, це порахувати кількість зубів. Можна зробити кількома способами, але найпростіший – це просто скласти дві деталі в такий спосіб, щоб получився круг, проконтролювати його по штангенциркулю, щоб не промахатися на один зуб, так? І безпосередньо, так, де мій штангенциркуль? Ага, там. І безпосередньо вже виходити з даних розмірів. Є.
маркер і я. Ну от, наприклад. Наприклад, беремо цю от шестерню. У нас тут внутрішній діаметр є 134. Тепер складаємо так, щоб співпало зуб до зуба. І щоб не зробити отакий фокус, чи туди, складаємо так, щоб і тут було зуб до зуба, і внутрішній діаметр у нас має бути 134, навіть в мінусі трошки, бо... Чому? Бо тому що ця шестерня менша в діаметрі. Ну тут на один зуб крайне важко буде помилитися. Отак. Я думаю, що буде добре. Рахуємо, скільки зубів нема. Погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять зубів нема. Так? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 52 виходить, так? 52. А що, якщо зробити отак, то співставити з тим? П'ятдесят два. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Коротше, як не крути, десять зубів. Отут немає сектора з десяти зубів. Ця деталь є аналогічна. Вона відламана отак. І ще, як бачите, не вистачає одного кусочка оцього от. Там, не знаю, тільки три зуба чи два зуба. Ну, неважливо. Значить, ми маємо чітко Z52. Тепер міряємо зовнішні діаметри. Зовнішній діаметр у нас тут є чесних 171,5. А тут є 172. Тепер беремо калькулятор і рахуємо. 52 зуба. 52 зуба. Так. Калькулятор. Що я останній раз рахував? Чорт його знає. Котел горить. Горить. Якщо взяти звичною формулою 52 плюс 2, маємо 54, помножити на 3,25, то при такому розрахунку зовнішній діаметр мав би бути 175,5. Ну, в нас ні разу не так. У нас 171,5 і 172, правда? Правильно рахую чи неправильно? Так. Тобто, грубо кажучи, на 3 мм в нас діаметри занижені. Ну, нічого страшного, зробимо. Тепер по конфігурації самих деталей. Таких треба дві, таких треба одну. Ми бачимо тут, що в них різні посадочні діаметри. Так. Ми бачимо, що тут є отака заточка. Потім її поміряємо. І ми бачимо, що тут заточка, але в іншу сторону. Так. Перше, що ми будемо робити, ми будемо точити три деталі, три зубчастих, три кільця. Будемо нарізати зуби вже на готових кільцях. Для цього сьогодні на металобазі були куплені три бліна. Діаметр 180, сталь 40Х. Відрізали, звісно, хлопці. То, правда, від кінця круга, то тут відрізає трошки запасу. А тут так. Перше, що ми будемо робити, будемо вирізати центр. Ми бачимо, що в нас є трошки розпоровка по деталях в плані посадки внутрішнього діаметру. Якщо тут внутрішній діаметр є чесних 134, то тут є
Чесних 127, десятка на плюс. Таких треба дві. Ми ще будемо починати з більшої, з тої, якої менший внутрішній діаметр. А потім оправку переробляти для виготовлення цієї крайньої. Як би не було, беремо і обдираємо заготовки. Тут все крайне просто. Хочу звернути вашу увагу, що тут у нас скільки зубів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 15. 15 зубів. Модуль 3, 25. При діаметру 53,2, навіть і 3. І 2. Тут загусняє. 15 зубів, 15 плюс 2, 17, помножити на 3,25, діаметр мав би бути 55-25, а тут занижено. Ну, ми бачимо тут якраз той ефект, про який я говорив, про підрізку ножки зуба. Бачите, ножка зуба йде тонша, ніж тіло зуба, скажімо так. Та? Ну, нічого не зробиш, така конструкція, так воно все задумано. І воно так ходить. Так воно ходить. Ну, сюди, я так зрозумів, чіпляється рукоятка, і вона щось там стягує, скручує. Таке. Ми зробимо так, що воно буде працювати навічно. Погнали обдирати заготовки. Так, погнали, народ. Проточуємо і вирізаємо. Значить, зверху обдираємо і вирізаємо центр. Так, що у нас тут є? Ще можна 5 мм здерти. Проточив зверху з припуском, тепер вирізаємо центр. Я вже почав. Рухаємося назустріч. Центральне ми не чіпаємо, не торцуємо, але нам пригодиться ще колись, може. Та не може, а точно. І назустріч вирізаємо кілечко. Тут головне вчасно зупинитися і виламати блінчик. Виглядає отак. Заточив різець неправильно. Так, ну що, повирізали блінчики, тепер починаємо робити токарку. У мене кулички з виточкою, і дуже зручно таке робити. Так, починаємо з внутрішнього діаметру. Вверх.
добре міряти. Це 30. І в нас лишається ціле нічого, просто після перевороту сторцювати її нам в розмір. І виходить така деталюха, якраз виточка злізе. Так і робимо. Так, ну що, шановні гості, зробив я токарку на всі наші деталі. Дві грубших і одна тонша. Получилися отакі красиві кілечка. Все як і хотілося, так? Ну що, нам тепер треба робити оправку для зуборізки. Погнали. Продовжуємо далі. Оправка в мене була колись ще від шнапіка така лишилася. Приварив шайбу. І проточуємо посадочний поясок і торець. Починаємо з діаметра 134, тобто з більшої шестерні. Тут ще десяточку хочу. Збираємо торець. Нам треба отут проточити. Гітара швидкостей 22/38, тут один до одного 36/36, 52 зуба, 24/52, між ними люба проміжна. Все. Далі, оправку поставив, фреза модуль 3/25, уклон фрези 2 градуса 20 минут, тобто супорт розгорнули, картинка радує глаз, раз і на матрас. Добре є. Ну що, давайте включимо, як воно крутиться, подивимося. Прекрасно. Будемо їхати зверху вниз. Так, по чуть-чуть заїжджаємо. Так, стоп. Я не пам'ятаю, чи я того затягнув. Затягнув, інакше той ключ би тут не стояв. Погнали.
чую, фреза торкнулася. Були б вони всі однакового діаметру, то я би їх пакетом зробив. Навіть ступінчасту оправку би зробив. Ну вже. Так, ладно. Підняли вверх. Значить, модуль 325, так? Калькулятор. .325 множимо на 2,25. По ідеї мало бути би 7,31. Ну давайте міліметрів 5 заїдемо. Все. Включили подачу. І хай чеше. А далі будемо мацати по нормалях і так далі. Зараз буде брати вже. Іде процес. Тепер дивіться, який діаметр по внутрішньому можна поміряти. Навпроти зуби взяти по впадинах. 158,2. Тут у нас 172. 172 мінус 158,2 поділити на 2. Глибина в оригіналі 6,9. Так. А ми нарахували, що 3,25 умножити на 2,25. Має бути 7,3. Ну, зробимо 6,9. Тоді будемо доганяти нормаль згідно цього розміру. Прохід, глибина 6,9. Вже набрав глибину згідно оригіналу. Ну, хай фрезерує. І будемо міряти. 16,965 множимо на модуль на 3,25. Ну, вже на нормалі має бути 55,13. Якщо взяти 5 зубів, так, 1, 2, ні, 6 зубів, 3, 4, 5, 6, то ми бачимо, що тут чорт знає що. А ну ще раз я гляну, чи я десь не лопухнувся. Для 52 зубів 6 зубів треба обхватувати, 16,900. 65 умножити на модуль на 3,25. 16,965 умножити на 3,25. 55,13. От дивіться, якщо брати 6 зубів, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну я штангелем. 55,13, так? То тут у нас нормаль 54, отак, якщо поміряти. Ну так і робимо, коротше, народ. Робимо один до одного, ця запчастина є добра, а ну на тамтому колесі. І тут так само нормаль 54.
Ну, воно працювало, значить так треба і робити. Тут ініціатива ні до чого. От зараз воно проріже, будемо міряти. Може воно і так і є. Може там малою шестернею через те, що йде підрізка ножки зуба, так зіграно. Ну, коротше, воно працювало, значить воно так має бути. Однакова кількість зет, однакова довжина нормалі при різних діаметрах, ну але бачите, ну то в руках, там ми ж не знаємо, яке між центрове. Коротше, робимо один до одного. Ініціатива наказуємо. Не роби нікому добре і ніхто не зробить тобі зле. Благими намірами дорога в ад вистелена. Жодне добре діло не залишилося безнаказаним. Пам'ятайте про це. Нікому не роби добре, якщо тебе про це не просили. Коротше, ріжемо шестерню по оригіналу. А отут ніфіга. Тут виходить 157 по упадинах. 171,5 мінус 157 поділити на 2, а тут 7,25 глибина. Прийшло 7,25. Так і робимо. Шуба-шуба. Як ти робиш шуба-шуба? Шуба-шуба. Стоп. Стоп. Шуба-шуба. Шуба-шуба. Так, ну що, воно собі тут фрезерує. На сьогодні робочий день закінчений. Тому ми робимо так. Раз. Два. Три. Я вас радий вітати на другий день. Я мусив бігти по справах. Тому, ну так. Thank you.
Далі слісаримо за усню. Це виглядає просто. Надфільок. І ось в такий спосіб. Раз туди, раз сюди, раз туди. Раз сюди. І так на кожній шестерні 52 зуби. Продовжуємо далі. Значить, закінчили ми зуборізку і слісарку. Получилися отакі три деталі. Дві деталі трошки товстіші, одна тонша. Тепер наступний крок. А саме, нам потрібно розмітити на наших деталях позиціонування. Давайте почнемо з отої грубої. Значить, ми бачимо чітко, що в нас розріз, у нас оцей отвір попадає чітко між зуби. Чітко між зуби. Тобто це є у нас центр деталі, грубо кажучи. І звідси у нас виходить, що там 8 отворів. 1, 2, 3, 4. І сюди 1, 2, 3, 4. Виходить, що круг треба ділити на 8. І один з отворів має попасти чітко між зуби. Наступний отвір у нас пропадає через те, що він попадає на сегмент. А між тими двома виходить розріз на початок зуба. Точно так само в цій деталі, тільки тут отворів більше, але також базовий, скажімо так, центральний отвір у нас є от тут чітко між зубами. Що виходить? Давайте почнемо з великої. Розмічаємо зразу в такому положенні, як воно буде стояти. Ми бачимо, що в нас, якщо цю деталь ми можемо обробляти, що так, тут немає циковок, то в даній деталі є циковки. І, відповідно, треба розмічати таким чином, щоб при позиціонуванні ми мали до них доступ. Значить, як ми робимо? Ми притискаємо нашу деталь до кутника. Діаметр у нас, скільки там? 171,5. Беремо калькулятор або телефон, хто там що хоче. І знаходимо, робимо так, 171,5 поділити на 2. 85,75. На штангені рейсмусі ми так і робимо. 85,75. Є. А тепер нам потрібно поставити шестерню так. Там виходить між зуби чи на зуб? Між зуби. Треба зорієнтувати таким чином. У нас тут видно чітко, як фреза лишається рапинку. І ми робимо раз засічку, два засічку. От, ми маємо чітко між зубами мітку. Вузол тихохідний, вузол з великими зазорами, але все рівно. І то саме тут. Прокручуючи шестерню, у нас тут чітко дуже добре видно, як фреза зубчиком центральним лишає слід. Є. Добре. Можемо ще заради. О, тут чітко видно.
Так. Так, де мій маркер? От мій маркер. І тепер робимо те саме з малою шестернею. Тут у нас все те саме, тільки інший діаметр. Тут у нас 172. Продовжуємо наші забави. Все-таки я вирішив робити на столі, на прихватах, тому що якщо робити в патроні, то при розрізці може бути біда. Значить, як ми робимо далі? Ми поставили нашу деталь, я приблизно так розкинув, щоб у нас отвори не попали в прихвати, хоча ми можемо робити з перехватом, один прихват відпускати, інший зажимати і так далі. Тепер нам потрібно запаралелити нашу розмітку вздовж осі стола. Голка від шприца і пластилін. Як це відбувається? Це відбувається так. Я зараз зближу. І ви побачите. Хоча я думаю, принцип зрозумілий і ясний. Так. У нас деталь в даний момент є не закріплена. Так, є. Голку так ставимо, щоб її вістря йшло. Було таке максимально добре читаємо. Там міліметр від поверхні. Так, є. Зараз я зближу. І ми їдемо деталлю вліво. Тут у нас голка є на розмітці, а тут недохід міліметра 3. Провертаємо деталь. Її стало на голочку. І по оцих двох точках, ну, чітко. Чітко в нас, як голочка описує розмітку. Є, те? Нова камера радує вас своїм зумом. Зажимаємо по чуть-чуть, не по-варварськи. Добре, зажали стіл, перевірили, добре. Зажали стола, перевірили, є. Тепер, що ми робимо? Ми то забираємо, ставимо, зажали, тепер ставимо, розмічаємо нашу окружність. Так, діаметр 141,5. Стартовий кут 0, кінцевий кут 360. Кількість у нас 8, ставимо на один більше 9. Добре. Все, погнали. Погнали, шановні парафіяни. Зразу свернемо. Так, щоб зразу сверлити, треба інші обороти поставити. Ба-ба-ба, що у нас тут є? 580. Отако. Go.
Далі все те саме, тільки фрезою робимо циковки. Один отвір ми пропускаємо. Він у нас є на секторі, який ми будемо вирізати. Так, тут треба чуть-чуть прихватик посунути, бо отвір я ще вмістив, а от не отвір, а сверло я ще вмістив. Ось так. А от з фреза не влізе. Так, є. Діаметр 10. На довжину 9. Тепер так. Тепер так. Ми виходимо з функції розмітки. Виходимо знов собі фрезою на центр. У нас X вже по нулях. Так, я робив один з отворів. Y по нулях. Так, є. Значить, у нас зараз фреза є на центрі деталі. Ну, майже деталі. Поки що ще заготовки. Тепер ми беремо, міряємо ширину отого паза. Ну, умовно, там я не маю біля себе деталі, зараз піду поміряю. Наприклад, 100 мм. Тобто нам фрезою треба звідси піти туди 50 половинку мінус радіус фрези, там десятка фреза. Тобто 45 сюди, 45 сюди. І в такий спосіб вирізаємо отой сектор. Погнали. Зараз поміряю і будемо робити. І є. Розфрезерував в розбивку так, щоб воно вийшло так, як в оригіналі. Прийшлось трошки прижимчики міняти місцями. Ну нічого, не що міняти місцями, а відсовувати. От наш вирізаний сегмент, сектор. От, і ми маємо отаку деталь. Тепер треба тут підзапиляти, щоб впадена зуба виходила рівно на, ну, на цей зазор, ну, тобто напильничком. І та деталь у нас буде готова. Так, тепер оцей зубчик треба запиляти сюди, скруглити, так як в оригіналі. І дрібніше на кілька. От і все. Все. Так, ну що, шановні гості? Шліфуємо оськи. Зараз поставлю камеру. Покарнув.
і там допуск в сотку йде на всій довжині. От дивіться, це після шліфовки вже, такі як голки від підшипника. Так, і нарізаємо канавки на наших валіках. Я вже їх підтрацював в розмір. Тоненький різачок. Так, є база від краю. 2,3. Перша канавка. 19,5 друга канавка. От і все. От таких 4 валіка. Зараз будемо спресовувати шестернями. І наше замовлення буде готове. Отак от, бачите, пошліфував. Все чітко. Всі однакові, гарні, чисто, соточку все. Зараз будемо по мітці пресувати нашу ножку в шестерню. Зараз я спробую зблизити. Там видно розмітка, ланда. Ну, ці шестерні я вже навіть не показував, як я робив. Тут все крайне просто. Ну, такі детальки. Ну що, шановні гості, дорога родина, готове наше замовлення. 4 шестерні на ножках. Так, я заштифтував трубчатим штифтом пружинним. Знаєте, як виглядає, так? Він має розріз і він пружинить. Ну що, кілька слів ще про цю деталь хочу вам сказати. Виявилося трошки заморочкою. Якщо взяти оригінал, то так здавалося, що оцей отвір, він є базовий між зубами, а оці 1, 2, 3, 4, ну 5, той 6 десь отут мав би бути, типу через 60 градусів. Но не тут-то було. Отвори є на різних, вони симетричні відносно центру, але вони не є тут між ними 60 градусів. Я це видзвонив, скажімо так, який спосіб. Я поміряв перемичку тут, і я побачив, що тут на 2 мм більше. Як я зробив? А, і далі оці от отвори різьбові, так само вони тут якось по-своєму зроблені. Вони відносно центру базово все чітко, що вправо, що вліво. Але це не є рівносильна, скажімо так, кутова міра там, через 20, через 30 чи через 15. Тобто ті кроки вони є різні. Як я зробив? Значить, на фрезерному, коли я робив цю деталь, я зробив оцей отвір, центральний, базовий. Зробив розріз. Потім я ці деталі отак склав. Сюди запхав п'ятерку штифта. Вивірив їх отак. Все співпало і зжав отут і тут інструментальними струбцинами. І використовуючи стару деталь, як кондуктор, зробив решту всіх отворів і все зійшлося. Потім нарізав різьби, де треба. Отак, такий момент. Добре, що побачив, бо інакше було би, як там кажуть наші сусіди, все хорошо, але треба переділати. Так? З цими деталями взагалі ніяких проблем не вийшло. А, момент ще по цій деталі. Коли ви робите сверловку через кондуктор, то не складайте деталі отак, лицем до лиця, а складайте так, лицем до спини. Тоді воно вийде чітко. Ну, в даному випадку можна було б і так, бо типу симетрія відносно центру є, але всяке буває. Старайтеся, якщо ви сверлите, то робити, скажімо так, за шерстю, а не спина до спини чи лице до лиця. Ну, при умові, що деталі не симетричні. Зрозуміло, так? Тут все крайне просто. Я вже не став показувати.
проста прямозубка, різав за прохід, глибина зуба 6,9, нормаль по двох зубах, що тут в мене вийшло однаково. Ну така задумка все. Той палець так грубо тут шліфований, тут ще отвори від проміжних деталей, які мають штифтуватися по місцю. Видно, що трошки навіть з'їхав їм десь тут. Тому ми їх не будемо робити, вони штифтуються по місцю, коли є інші деталі. З цим зрозуміло, значить, токарнув тут як робив? 16-ка пруток 40Х, токарнув 10,2-10,25, центр звідси технологічний хвостик, пошліфував. Я вже виріс з тих штанів, щоб ловити ті сотки на таких довжинах на токарному і так далі, якщо є круглошліф. Колись таке робив, але потім я зрозумів, що є інші методи, більш прогресивніші. Ну і деталь вийшла ідеально просто. Така, як підшипникова, як підшипникові голки. Спресував загальний габарит по рейсмусу, заштіфтував. З цими деталями взагалі ніяких проблем не вийшло. Абсолютно. Тобто розмітив циковки, розрізав і все. Кожну деталь, яку я розрізав, потім проміряв. Думав, що трошки десь її розігне, розцей, ні. Нічого не цей. Не повело і не скрутило. Значить, момент ще який, що... що я хотів сказати? Ну, що при таких зазорах, як тут зроблено, на отворах 6,5 для 6 отвору, тобто тут все більш ніж прийнятно. Тут позапилював, все зробив. Ну, якось так. Буде даний девайс працювати, радувати власника. Отака робота, отаке буває. Всього вам найкращого. Удачі, робіть гарно. Як робити, ви знаєте. Тримайте міцно свого горобчика. Бережіть себе і будьте щасливі. Удачі!